220 початкових шкіл зараз працює на Тернопільщині. З них 25 має п'ятеро і менше учнів. А 54 школи області відвідує від 6 до 9 дітей. Такої великої кількості початкових шкіл нема в жодному з регіонів України, кажуть в обласному управлінні освіти. Наприклад, Кіровоградська область має 17 початкових шкіл. Наші сусіди, чернівчани, не більшу кількість мають. Крим має 8, а в нас є 220 шкіл. То якщо взяти, наприклад, порахувати кошти, які були в 2012 році виділені на той чи інший навчальний заклад, і порівняти з тим, яка би мала бути кількість профінансована з розрахунку 7100 помножити на кількість дітей, то тоді в нас виходить дуже великі інколи різниці. У нас вартість дитини в різних школах коливається малокомплектних, особливо таких маленьких, від 15 і навіть до 35 тисяч. Учні великих шкіл цих коштів недоотримують, кажуть в обласному управлінні освіти. Це не дозволяє створити добру матеріально-технічну базу, а отже, забезпечити якісною освітою. Це повинні зрозуміти громади, це повинні зрозуміти батьки. Якщо ми хочемо дійсно якісної освіти, ми повинні все робити для того, щоб дитина більше часу була у школі, щоб вона працювала з учителем, щоб вона розвивалася. Адже це не секрет, що в маленьких школах десь соціалізація дитини, вона проходить. 7 дев'ятирічних шкіл на Тернопільщині відвідує менше 20 учнів. 26 шкіл має від 21 до 30 учнів. І 28 шкіл, у яких менше 40 дітей. Що стосується загальноосвітніх середніх шкіл, то тут теж недобір. У 43 школах області навчається менше сотні школярів. Якщо є можливості підвезення, якщо забезпечено нормальні умови у тій школі базовій, то чому, наприклад, би не погодитися? Наприклад, щоб дитина дійсно вчилася у класі. Ми маємо приклад, було навіть вчора, ми відвідали один з районів, але коли ми приїжджаємо в дві школи, які на півтора кілометра розміщені одна від одної. Там середня, там дев'ятирічна, там майже дітей немає. Там умови набагато гірші, ніж у середній школі. Прийняти рішення і закрити школу обласне управління освіти не має права. Та і мова про це поки що не йде, каже Іван Запорожан. Аби закрити забитковий для держави заклад, потрібна згода насамперед територіальної громади, до якої та чи інша школа належить.